Розділ п'ятий мала зовсім сама. Корчма танардіє була в тій частині села, де стояла церква, йти типу по воду козеті доводилось до джерела в лісі. Вона не дивилась більше на виставлені товари. На вулиці Буланже і поблизу церкви. Ілюміновані крамниці освітлювали їй шлях, але незабаром зникло й останнє світло від крайньої ядки. Бідолашна дитина опинилася в темряві і заглибалася у неї, її охоплювало якесь хвилювання, і дорогою вона чимдуж струшувала відро. Через це знімався шум, що тільки й був її компаньйоном, що далі, то густішою ставала темрява. На вулицях не було вже нікого. Вона зустріла, правда, якусь жінку, яка, зупинившись, подивилась їй услід і пробурмотіла Куди ж може йти таке мале, чи не перевертень це?» Але потім жінка впізнала козету. А, та це ж жайворонок. сказала вона. Козета пройшла лабіринт покручених безлюдних вулиць, яким закінчується Монфремель із боку Шеля. Поки по обидва боки шляху були будинки або хоча паркани вона посувалась вперед досить відважно. Час від часу, крізь щілинку в вікониці, блищала свічка. Це було світло та життя, там були люди, і це заспокоювало козету. Поволі, проте, хода її немов машинально уповільнювалась. Проминувши ріг останнього будинку, козета зупинилась. Пройти повз останню крамницю було тяжко пройти за останній будинок здавалося неможливим. Вона поставила відро на землю, запустила руку у волосся і почала чухати голову жестом властивим дітям, коли їх лякає щось або коли вони вагаються. Це був уже не Монфармель, а поле. Перед нею сталився чорний пустинний простір. Вона розпачливо вдивлялась у цей морок, де не було людей, і де були звірі, а може, і привиди. Козета придивилась пильніше, почула кроки звірів, які ходили в траві, і ясно побачила привиди, які ворушились між дерев. Тоді вона знову вхопила відро, страх надав їй сили. А, скажу, що води там нема. І вона рішуче повернула назад. Не ступивши із ста кроків, вона зупинилася знову і знову стала чухати собі голову. Тепер їй уважалась Тенардіє, гидка Тенардіє з ротом гієни і з гнівом, що горів в її очах. Дитина безпорадно глянула назад і вперед Що його робити? Як бути? Куди йти? Перед нею привид Тенардіє, позаду неї всі страхіття ночі та лісу. Вона відступила перед тенардьє, повернулася до джерела і кинулася бігти. Вона вибігла з села, вбігла в ліс, ні на що більше не дивлячись, ні до чого не прислухаючись, стишила козета свою ходу тільки для того, щоб звести дух, але не зупинилася вона, не тямлячись, ішла вперед. Коли вона бігла, їй хотілося плакати. Нічне трепетання лісу огортало її всю, вона не думала і нічого не бачила більше. Перед цією маленькою істотою поставала безкрая темрява з одного боку весь морок, з другого один атом. Від узлісся до джерела було лише сім чи вісім хвилин ходи. Козета знала дорогу, бо багато разів ходила нею вдень, і дивна річ. Вона не заблудилася. Якийсь інстинкт невиразно керував нею, тільки вона не дивилась ні праворуч, ні ліворуч, боячись побачити щось серед гілок дерев або в кущах. Так підійшла вона до джерела. То був природний вузький басейн, виритий водою в глинястому ґрунті, футів двох завглибшки, облямований мохом та високою гофрованою травою, яку звуть. Коміром Генріха IV і обкладений кількома великими каменями. Джерело з тихим дзюркутом витікало з поміж них. Козета не дала собі часу відпочити. Було зовсім поночі, але вона звикла ходити до цієї крамниці. Лівою рукою вона намацала в темряві молодий дубок над джерелом, який завжди правив їй за точку опори, схопилась за гілку, нахилилась. І занурила відро у воду. Вона була в такому збудженні, що сили її потроїлись. Нахиляючись, козета не звернула увагу на те, що монета в 15 су, яка лежала в кишені її фартушинки, упала в воду. Вона не бачила і не чула того падіння. Витягши назад майже повне відро, вона поставила його на траву. Тільки тепер помітила козета, що вона знесилилась. Дитина, охоче, зараз же пішла б назад, але зусилля, яке вона зробила, витягаючи відро, виснажило її так, що вона не могла ступити й кроку. Мимоволі довелося сісти. Спершу вона заплющила очі, потім розплющила їх, сама не знаючи чому, але не маючи змоги зробити інакше. Поруч із нею. Розхитана у відрі вода вкрилася колами, схожими на змій з жерсті. Небо над її головою вкривали величезні чорні хмари, подібні до клубів диму. Над дитиною нависла, здавалося, зловісна маска ночі. Юпітер заходив і зникав у глибинах. Дитина блукаючим поглядом дивилась на цю велику зорю, якої вона не знала, і яка лякала її. Планета в цей час була коло самого обрію і проходила крізь густий шар туману, що надавав їй страшного червоного кольору. Зловісно забарвлений у багрянець туман збільшував розміри світла, воно здавалось вогненною раною, з рівнини подував холодний вітер. Ліс стояв похмурий, не шароділо в ньому листя, не видно було жодного свіжого невиразного відблиску. Як то буває влітку, страшно виставали великі галузки. На галявинах стирчали безформні кущі, висока трава, неначе в угрі, гадючилась під північним вітром. Чагарники звивались, немов довгі руки з пазурами, що намагаються вхопити здобич. Кілька стеблин сухого вереску, гнані вітром, швидко пролетіли в повітрі, неначе тікали від чогось, що наздоганяло їх. З усіх боків стелились похмурі простори. Від темряви паморочиться голова, людина потребує світла. Той, хто занурюється в морок, почуває, як стискається його серце. Коли очі бачать морок, розум бачить неясно. У затемненні, в темноті, в чорній непрозорості є щось тривожне, навіть для найміцніших. Ніхто не йтиме уночі лісом, не здригаючись. Тіні й дерева дві страшні безодні. У невиразній глибині бачиш якусь химерну дійсність. За кілька кроків від вас із чіткістю привида вирисовується незбагненне. У просторі або у власному мозку шугає щось невловиме, як згадка про бачені у вісні квіти. На обрії Якісь загрозливі постаті, дихаєш випарами безмежної чорної порожнечі. Боїшся і хочеш глянути назад. Провалля ночі, страшні тепер речі, мовчазні профілі, які розвіюються, коли наблизитися до них, кошлаті силуети, сердиті купи дерев, сині калюжі, відбитки зловісного в надгробному, могильний безкрай мовчання, якісь невідомі істоти. Нахилені таємничі гілки, жахливі стовбури дерев, довгі жмутки тремтячої трави. Проти всього цього нема захисту, нема відваги, яка не здригнулася б і не відчувала сусідства трепету. відчуваєш щось гидке, не наче душа з'єднується з темрявою. Таке просякання мороку невимовно тяжке для дитини. Ліс це невідомість. І тріпотіння крил маленької душі, шумом конання лунає під його потворним склепінням. Козета не усвідомлювала того, що відчувала, але їй здавалось, ніби її схопила ця безмежна темрява природи її охопив не тільки жах то було щось жахливіше, ніж жах. Вона тремтіла. Немає слів, щоб описати той дивний трепет, який проймав її морозом. До самого серця. Її погляд став диким. Їй здавалось, ніби вона не може утриматись, щоб у цей час не повернутись сюди завтра. Тоді якось інстинктивно, щоб вийти з цього незвичайного становища, якого вона не розуміла і яке лякало її. Козета почала рахувати вголос раз, два, три, чотири. І так до десяти. А тоді знову спочатку. Це повернуло їй здатність свідомо ставитись до речей, що оточували її. Козета відчувала холод в руках, які вона змочила, черпаючи воду. Вона підвалася. Її знову охопив страх, страх природний і непереможний. У неї була єдина думка тікати, тікати щодуху через ліс, через поле, аж до будинків, до вікон, до горящих свічок. Її погляд упав на відро перед нею. Вона так боялася Тенардіє, що не наважилася тікати без відра з водою. Вона обома руками вхопила його за ручку, їй важко було підняти його. Так зробила козета кілька кроків. Але відро було повне, важке, і їй довелося знову поставити його на землю. Вона перевела дух, знову взяла відро і пішла далі. Тільки цей раз. Пройшла трохи більше. А втім, треба було зупинитися знову. Перепочивши кілька секунд, козета знову вирушила в путь, Ішла йшла вона, нахилившись вперед, похнюпивши голову, як стара. Важке відро відтягало її худенькі руки. Вони дубіли в неї, а залізна ручка морозила її мокрі пальчики. Час від часу вона мусила спанятись. І тоді вода з ущерть повного відра вихльопувалась їй на голі ноги, і все це діялося в глибині лісу, вночі, взимку, далеко від людей то була восьмирічна дитина, тільки Бог бачив цю сумну картину і, безсумнівно, її мати. Бувають речі, що змушують навіть очі померлих розплющуватися в могилі. Козета дихала з якимось болісним хрипінням, ридання стискували їй горло, але плакати козета не насмілювалась. Так, навіть здаля боялася вона Тенардіє. вона звикла завжди уявляти собі, ніби Тенардіє неподалеку довго йти вона не могла і посувалась вперед дуже повільно. Даремно скорочувала вона, скільки було можна свої зупинки. І намагалася йти між ними якнайдовше. Козета з тугою думала, що вона йтиме до Монфермеля більше як годину, і що Тенардіє битиме її. Ця туга домішувалася до страху бути вночі самій у лісі. Вона не вийшла ще з нього і була вже знесилена втомою. Коло старого знайомого їй каштанового дерева козета зупинилась на довший час. Щоб добре відпочити. А тоді, зібравши всі свої сили, знову взяла відро і відважно пішла далі. Але бідолашна дитина не змогла стримати розпачливого вигуку О Боже, Боже! І в цей момент вона раптом відчула, що відро не важить вже нічого. Чиясь, здавалось, їй колосальна рука схопила його ручку і з силою підняла вгору. Козета підвела голову. Велика, чорна, струнка постать ішла в мороці поруч з нею. То наздогнав її якийсь чоловік, ходи якого вона не чула. Цей чоловік, не мовивши ні слова, взявся за ручку відра, яке вона несла. При всіх життєвих зустрічах нами керує інстинкт дитина не злякалася. Розділ шостий, який свідчить може, про розум Булатрюеля? О півдні того самого передріздвяного дня 1823 року в найбезлюднішій частині госпітального бульвару в Парижі досить довго ходив якийсь чоловік. Він мав вигляд людини, яка шукає квартиру, і зупинявся переважно біля найскромніших будинків. Цього вбогого кінця передмістя Сен Марсо. Далі ми побачимо, що він і справді найняв собі кімнату в цьому кварталі. Своєю одежею та всією своєю зовнішністю він уособлював тип сказати б жебрака з хорошого товариства, сполучаючи крайню убогість із крайньою охайністю. Це досить рідке сполучення яке в культурному серці викликає подвійну шану, що її відчувають з одного боку до дуже бідної, а з другого до дуже достойної людини. На ньому був дуже старий, добре вичищений круглий капелюх, надзвичайно приношений сюртук з жовтого сукна, колір, який в ту епоху зовсім не здавався смішним, високий жилет з кишенями якоїсь неймовірної форми осірілі на колінах чорні штани, чорні вовняні панчохи і грубі черевики з мідними пряжками. Він скидався на колишнього вчителя в якійсь благородній родині, що повернувся з еміграції, судячи з його зовсім білого волосся, поморщеного лоба, синьо блідих губ, обличчя, де все дихало пригніченістю та втомою від життя. Йому можна було б дати багато більше, ніж шістдесят років. Судячи ж з його упевненої, хоч і повільної ходи, з незвичайної сили, яка позначалася в кожному його русі, йому навряд чи дали б і п'ятдесят. Зморшки на лобі лежали в нього так приємно, що привернули б до того чоловіка кожного, хто пильно придивився б до нього. Його губи стулювались у складку, яка здавалася суворою, але насправді промовляла про смиренність. У глибині його погляду була якась особливо похмура ясність У лівій руці він мав маленький загорнутий у хустку пакунок, правою спирався на палицю, вирізану десь з живоплоту. Ця палиця була досить старанно оброблена. І мала непоганий вигляд. Сучки були зрівняні, а з червоного сургуча зроблена нібито коралова голівка. То був дрючок, що скидався на тросточку. По цьому бульвару, особливо взимку, людей проходить мало. Той чоловік, не підкреслюючи цього, швидше уникав їх, ніж шукав з ними зустрічі. Тоді король Луї Вісімнадцятий. Майже щодня їздив у Шуазі Леруа, то була одна з найулюбленіших його прогулянок. Майже незмінно щось о другій годині бачили, як королівська карета з ескортом щодуху мчала госпітальним бульваром. Це заступало годинник бідним жителям кварталу, які казали О, дві години він повертається до тюєльрі. І дехто вибігав наперед, дехто ховався, бо проїзд короля завжди зв'язаний з метушнею. А проте поява і зникнення Луї XVIII справляли певне враження на паризькій вулиці відбувалося все швидко, але мало величний характер безсилий король любив їздити галопом, не маючи змоги ходити, він хотів бігати. Цей безногий каліка охоче мчав би із швидкістю блискавки. Спокійний і суворий проїздив він між рядами оголених шабель, його масивна визолочена карета з великими квітками лілій, намальованими на дверцятах, котила з шумом. Люди ледве встигали зазирнути всередину її, в кутку праворуч, на подушках, укритих білим шовком. Вони бачили широке, рішуче, рум'яне обличчя, свіжий лоб під напудреною перукою, гордий, твердий і розумний погляд, усмішку вченого, двоє густих еполет на цивільному костюмі, орден золотого руна, хрест святого Луї, хрест почесного легіону, срібну звізду Святого Духа, випнуте черево. І широку синю стрічку, то був король. За Парижем він тримав свій капелюх на колінах, обтягнутих високими англійськими гетрами. А коли в'їздив у місто, знову одягав капелюх на голову і рідко відповідав на привітання народу, холодно дивлячись на нього. Коли він уперше показався у кварталі Сен Марсо. То увесь успіх його виявився в одній фразі, сказаній одним із жителів цього передмістя своєму сусідові Цей товстун і є уряд. Неминучий проїзд короля завжди в одну й ту ж годину становив щоденну подію для госпітального бульвару. Прохожий у жовтому сюртуку був, очевидно, не з цього кварталу, а може, навіть і не з Парижа. Бо не знав цієї деталі. Коли, о другій годині королівська карета, оточена ескадроном лейбвардійців із срібними галунами, повернувши від Сальпет'єра, виїхала на бульвар, він, здавалося, здивувався і майже злякався. У боковій алеї, крім нього, не було нікого, і він швидко заховався за ріг огорожі. Проте це – не перешкодило герцогові Давре помітити його. Герцог, який був того дня черговим гвардійським капітаном, сидів у кареті навпроти короля. Ось людина досить підозріла на вигляд, сказав він його величності. Поліцаї, які охороняли проїзд короля, теж помітили його, і одному з них було доручено простежити за ним. Але чоловік пірнув у безлюдні вулички передмістя, і через те, що починало темніти, поліційний агент загубив його слід, і це було зазначено в рапорті того ж таки вечора поданому графові Данглесу, міністрові внутрішніх справ і префекту поліції. Збивши зі свого сліду агента, чоловік у жовтому сюртуку прискорив ходу. І не раз обернувся, бажаючи пересвідчитись, що його вже не переслідують. Чверть на дев'яту, тобто зовсім поночі, він проходив повз театр біля Сен-Мартенської брами, де того дня давали два каторжники. Освітлена театральними ліхтарями Афіша вразила його, бо він зупинився прочитати її, хоч як швидко йшов. Через хвилину... Він був у тупику планшет і увіходив у бюро омнібусів на ланьї. Омнібус відправлявся пів на п'яту. Коні були вже запряжені, і подорожні, покликані кучером, поспішали піднятись по високих залізних східцях омнібуса. Чи є ще у вас місце? запитав чоловік. Тільки одне напередку, поруч зі мною. відповів кучер. Я беру його. Лісте!» Однак, перед тим як рушити, кучер кинув погляд на скромний костюм мандрівника, на невеличкий пакуночок при ньому і зажадав плати за проїзд. Ви до ланьї? спитав кучер. Так. ствердив чоловік. Мандрівник сплатив гроші до ланьї. Омнібус рушив. Проїхавши заставу. Кучер спробував було заговорити з мандрівником, але той відповідав односкладовими словами, і кучер почав свистіти та клясти своїх коней. Кучер закутався в плащ. Було холодно. Чоловік, здавалося, не помічав цього. Так проминули гурней і нейлі на марні. Годині о шостій були в шелі. Щоб дати перепочинок коням, кучер зупинився біля заїзду, що містився в старих будівлях королівського аббатства. Я тут виходжу. заявив чоловік. Він узяв свій пакунок на палицю і скочив з передка. Через секунду він зник. У заїзд він не заходив. Омнібус, який через кілька хвилин поїхав далі до ланьї. Не зустрів його на головній вулиці Шейля. Кучер повернувся до пасажирів усередині омнібуса. Він не тутешній, сказав він. Бо я не знаю його. Виглядає так, ніби немає ні су, а разом із тим не береже грошей, їде тільки до Шейля, а платить до ланьї. Вже ніч будинки всі зачинені, у заїзд він не заходить, і ніде його нема. Неначе крізь землю провалився. Чоловік же не провалився крізь землю, а широкими кроками ішов у темряві головною вулицею Шеля. Потім, не доходячи до церкви, повернув ліворуч на монфермельський шлях, як людина, що знає місцевість, і була вже тут, він швидко пішов цим шляхом. У тому місці. Де шлях перехрещується з обсадженою деревами дорогою між ганьї і ланьї, чоловік почув кроки прохожих, сховався в рові і перечекав, коли ті відійшли на далеко відстань. Цей захід обережності був проте майже зайвий, бо, як ми вже сказали, була дуже темна груднева ніч. На небі ледве виднілися дві-три зорі. У цьому місці. Шлях починає йти вгору. Чоловік не вийшов знову на монфермельський шлях, а повернув праворуч і через поле широкими кроками попрямував до лісу. У лісі він йшов повільніше і, просуваючись уперед, крок за кроком уважно розглядав усі дерева, немов щось шукав, і тримався якоїсь таємничої, тільки йому відомої дороги. Був момент, коли він нібито заблукав і, вагаючись, зупинився. Нарешті він навпомацки добрався до галявини, де лежала велика купа білуватих каменів. Він швидко наблизився до купи і почав у тумані пильно додивлятися до них, немов робив їм огляд. За кілька кроків від купи каменів стояло високе дерево, вкрите наростами. Цими бородавками рослинності. Він підійшов до дерева і провів рукою по корі стовбура, неначе хотів знайти та порахувати всі бородавки на ньому. Проти цього дерева ясена різ каштан з отпалою корою, перев'язаний цинковою смугою, прибитою гвістками. Чоловік став навшпиньки і помацав цю цинкову пов'язку. Потім він потоптався якийсь час між деревом і купою каманів, немов хотів пересвідчитись, що земля не була недавно скопана, тільки тоді він зорієнтувався і пішов далі в ліс. То був чоловік, який щойно зустрівся з козетою. Простуючи лісосікою в напрямі до Монфармелля, він побачив маленьку тінь, яка стогнучи. Несла щось важке і то ставила його на землю, то брала і тягнула знову. Він наблизився до неї і побачив, що то була зовсім мала дитина з величезним відром води. Тоді він підійшов до неї і мовчки взявся за ручку відра. Розділ сьомий. Козета в мороці поруч з незнайомцем. Козета, як ми вже сказали, не злякалась. Чоловік звернувся до неї. Він говорив тихим, низьким голосом Вам важко нести це, дитино моя. Козета підвела голову і відповіла Так, пане. Дайте, я понесу замість вас. запропонував чоловік. Козета пустила відро. Чоловік пішов поруч з нею. Справді, дуже важко. Крізь зуби мовив він і додав. А скільки тобі років, малятко? Вісім, пане. І тобі доводиться здалека ходити сюди. Від джерела, що в лісі. І далеко йдеш ти? З чверть години ходи звідси. Чоловік помовчав трохи, а потім швидко спитав. У тебе, значить, нема матері? Не знаю, відповіла дівчинка, і перше ніж чоловік устиг сказати щось, додала. Не думаю. Інших вони є, а в мене ні. Гадаю, що я ніколи не мала матері, додала вона, помовчавши. Чоловік зупинився, поставив відро на землю, нахилився і поклав обидві руки на плечі дівчинці. Намагаючись придивитись до неї і побачити в темряві її обличчя. Худорлява постать козети неясно вимальовувалась при блідому світлі неба. Як тебе зовуть? спитав чоловік. Козета. Чоловіка немов струснув удар електричного струму. Він знов подивився на неї, потім зняв руки з плечей козети, схопив відро і пішов далі. Де живеш ти, дитинко? спитав він через секунду. У Монфермелі, якщо ви знаєте, ми туди йдемо. Так, пане. Він трохи помовчав. А хто ж у таку пору послав тебе в ліс по воду? питав він далі. Мадам Денард'є». І що ж вона робить, та твоя мадам Денард'є?» Він намагався говорити байдужим голосом, але голос його. Якось дивно дрижав. Це моя хазяйка, відповіла дівчинка. Вона держить корчму. Корчму. повторив чоловік. Ага, ну то я переночую там сьогодні. Проведи мене, ми туди йдемо, сказала дівчинка. Чоловік ішов досить швидко. Козета легко встигала за ним. Вона не почувала втоми. Подеколи вона підводила очі і дивилась на цього чоловіка з якоюсь особливою впевненістю і з невимовним довір'ям. Її ніколи не вчили звертатись до проведіння і молитись. І все ж таки вона відчула в собі щось подібне до надії та радості, і воно поривалось з неба. Так минуло кілька хвилин. Хіба у мадам Тенардіє немає служниці? знову спитав чоловік. Ні, пане. І ти сама? Так, пане. Нова пауза. Потім козета сказала Тобто там є дві маленькі дівчинки. Які маленькі дівчинки? Поніна і Зельма. Так дитина спрощувала романтичні імена любі для мадам мадамтенардьє. Хто це Поніна і Зельма? Панночки мадам мадамтердє. Її дочки, так би мовити. А що вони роблять? О, сказала дівчинка. У них є гарні ляльки, різні іграшки з золотом. Роботи в них багато. Вони граються, розважаються. Цілий день. Так, пане. А ти? А я працюю. Цілий день. Дівчинка підвела свої великі повні сліз очі, яких не було видно в темряві. І тихо відповіла так, пане. Після мовчанки вона поправила себе. Іноді, скінчивши працювати, я теж розважаюсь, коли мені дозволяють. Як же ти розважаєшся? Як можу? Мені дозволяють, але в мене небагато іграшок. Поніна і зельма не хочуть, щоб я гралася їхніми ляльками. Я маю тільки маленьку свинцеву шаблю. Не довшу, ніж стільки. Дитя показало свій мізинець. Вона ж не ріже Ні, пане ріже Ріже салат і голівки мухам. Вони підійшли до села. Козета вела незнайомого по вулицях. Вони проминули пекарню, але козета забула про хліб, який мала принести додому. Чоловік уже не розпитував її, а похмуро мовчав. Коли церква лишилася позаду. Чоловік, побачивши ятки, спитав у козети. У вас тут ярмарок? Ні, пане, це різдво. Коли вони підійшли до заїзду, козета боязко доторкнулась до його руки. Пане, що тобі, дитино? Ось ми вже біля нашого будинку. Ну, чи не повернете ви тепер мені відро? Навіщо? Бо, коли мадам побачить, що мені допомагало його нести, вона поб'є мене. Чоловік передав їй відро. Через хвилину вони були вже коло самих дверей корчми.